всю долиною, і ну не поспіша, вишневою калиною, втішена душа. Ніжна і життєрадісна. 13-річна Софія Михайленко з Кіровограду до Хмельницького приїхала вперше у житті. Попри діагноз ДЦП, дівчинка майже щодня, окрім звичайної школи, відвідує заняття з вокалу. Надаю перевагу шкільному вокалу, академічному вокалу в музичній школі. Ну, навіть мама колись казала, що я мріяла, що моя дочка буде танцюристкою вокалу, то і так хватить, і це нормально буде. 120 учасників з 12 регіонів України цього дня зібралися у залі телерадіокомпанії «Поділля-Центр». Назвати їх неповносправними язик не повертається. Мета – це максимальна соціалізація діток і молоді, що мають інвалідність, що мають вади здоров'я. Соціалізувати в суспільство методами культури, мистецтва і таких заходів. Сценічна майстерність, вироби декоративно-прикладного мистецтва. Вокал, танці, вишивка нитками і бісером, а також різні стилі живопису. Кожен з цих людей з особливими потребами знайшов своє особливе захоплення. А що найбільше любиш малювати? Море. А це була твоя ідея? Чому ж хтось підказав зайнятися саме малюванням? Мама. Мама підказала? Мама сама, мабуть, малює? Очень іноді. Анатолій Бойко з Володимира Волинського – майстер національного рівня. Після складного поранення у Нагорному Карабасі майже 30 років тому чоловік дістав інвалідність, проте руки не опустив. Тепер Анатолія називають українським Фаберже, бо він розробив унікальну методику – вишивка металом на яєчній шкарлупі. Я замість писачка і замість дряпачка, так би мовити, використовую метал. Я вковую яєчну шкарлупу металом, оздоблюю дорогоцінними камнями. Ну, роблю різні види декорування, роблю щось таке нестандартне. Якщо ми візьмемо з формою ДЦП, от є такі спинальники, називаються, де колясочники, ну, у них руки робочі, в них є відчуття, в них є талант. Це різати без проблем буде, тому що це робота сидяча. Фестиваль «Сяйво дитинства» у Хмельницькому відбувається вже втретє. Головне, кажуть учасники, аби держава не забувала про людей з особливими потребами, бо без її підтримки залишатися на плаву складно. Побажання, щоб кожного року проходив цей захід, тому що все, ну, від фінансування минулому році цього заходу не було, і мої діти збиралися, але потім дуже розстроїлися за того, що його не буде. Бажаю наполегливості, якщо щось не виходить, треба наполегливо працювати і працювати, не здаватися ніколи.